Якщо не люблять нас. Що треба на цей раз? Піаніно. У нашого сторожа біла гарячка була. І він уявив, що він бобер. І згриз клавіші. Хорошо, що тільки білі. Грошей нема. Для вас красти – хобі чи хвороба? Негайно скасуйте дозвіл на будівництво заводу. Якого заводу? Зараз усі дивляться і читають блогерів. Тобі треба наняти самих популярних. Якщо є на світі рай, то це Кагаплицький край. Оце хорошо. Робимо те, що й завжди. Фото, відео. Але зі мною, ясно? Йо, друже, чуєш? Це хто? Звичайна провінційна баба. Щас не про тебе мова. Шкура трушний! Так, одна дівчинка взагалі написала, що ти її краш. Дауди. Проще говоря, блогери. Треба їх здихатись. Зділення. Як сквозь землю провалились. Ой, дружу з тіктокерами, живу з ними у тікток-домі. А я дивлюсь, що тебе в тому домі не годують. Хочеш мене? Ти красива, я багатий, Люда дома. Всі ж мужики полігамно. Полігамні! Коротше, друзі, я зараз цілю ось цього чого. Коли що режу, ще не стіл. Знімай стрінгери. Кончене.